Українські військові продовжують здобувати трофеї. Правда, цього разу він, на жаль, потоплений. Гвинтокрил рашистів, що пішов слідом за руським кораблем, підняли на сушу. Фахівці, підводники Збройних сил України, Держприкордонної служби на Київщині виловили крокодила або російський Мі-24. Детальніше давайте подивимось в матеріалі Міністерства оборони України. Вертоліт рашистів, який пішов курсом воєнного корабля, підняли на сушу. На Київщині спеціалісти-водолази Збройних сил України разом із прикордонниками виловили крокодила. Так рашисти називають один зі своїх бойових вертольотів Мі-24, який українські захисники вміло трансформували у підводний човен. Серед уламків гвинтокрила були знайдені і рештки обох пілотів. Трофей відбуксирували з допомогою катера морської охорони та підняли на сушу. Згодом цей доказ воєнних злочинів РФ в Україні можна буде побачити у музейній експозиції, присвяченій російсько-українській війні.